Новий навчальний рік розпочнеться традиційно 1 вересня. Але з урахуванням поширення хвороби COVID-19 Міністерство охорони здоров'я України в особі головного державного санітарного лікаря видало постанову номер 50 про затвердження протиепідемічних заходів у закладах освіти на період карантину, спрямованих на запобігання захворюваності серед школярів та ускладненню епідемічної ситуації. Значить, діти приходять до школи в масках. Всі заклади зараз, відповідно до вимог 50-ї постанови, на вході до закладу мають стояти антисептики. Вони у нас є і вже встановлені. Санітайзери закуплені, в кожній школі є, крім антисептиків, встановлені санітайзери. Пересування дітей перших-четвертих класів наразі вже дозволено без масок. І їх прихід до школи, і їх пересування в навчальному освітньому просторі дозволяється без масок. Всі інші учасники освітнього процесу, діти і учні, під час уроків можуть перебувати без масок, але в коридорах пересуватися в масках. Є така вимога, як розділення територій шкільних коридорів на певні зони, і стрілочками позначаємо рух учнів різних класів в різних напрямках. Я вважаю цю вимогу трошки непродуманою, але ми спробували, розмітка нанесена, побачимо, як це буде працювати. Будуть проведені інструктажі педагогічним працівникам, технічним працівникам щодо дій в умовах такої організації навчального процесу. І, відповідно, будуть проведені інструктажі з учнями. Є вимога заборони допуску до закладів освіти батьків та інших осіб. Рекомендують, і ми цієї рекомендації також дотримуємося, закріпити навчальні кабінети за класами. Діти будуть знаходитися в закріплених за ними навчальних кабінетах, і вчителі будуть приходити до них. На початку першого уроку, відповідно до рекомендацій, вчитель буде проводити опитування дітей щодо їхнього самопочуття, фізичного стану. В разі виявлення діток, які скаржаться на погане самопочуття або мають ознаки респіраторних захворювань, буде викликаний медичний працівник школи, дитинка буде поміщена в ізолятор. В кожній школі, відповідно, знову ж таки, до вимог, поряд із кабінетом медичної сестри облаштована кімната-ізолятор, яка забезпечена так само захисними засобами, масками, халат, рукавички, щиток, різні необхідні там засоби антисептичні і дезінфікуючі, місце для речей, кушетка, стілець, все, що необхідно для того, щоб створити нормальні умови для тимчасового, недовготривалого перебування ізольованої дитини чи то дорослого працівника. Одразу повідомляються батьки, викликається швидка медична допомога. Відвідувати кабінети предметів інформатика, фізика, хімія, які потребують роботи із використанням спеціального навчального обладнання, діти будуть. Після таких переміщень будуть дезінфікуватися ручки, поверхні і так далі, оскільки це дітки будуть приходити з різних класів. І так само уроки фізичної культури, уроки трудового навчання. Уроки фізичної культури, поки буде дозволяти погода, звичайно, будуть проводитися на свіжому повітрі. Інші уроки також рекомендовано максимально проводити на свіжому повітрі. Ми рекомендуємо, все це прописано в типовому порядку, але вчителі, предметники мають на сьогоднішній день автономію педагогічну, вони самостійно обирають форми і методи роботи, але вони прислухаються до всіх цих порад, і всі прекрасно розуміють, що саме основне – це створення безпечних умов для перебування дітей в закладах освіти, і над цим, безумовно, будемо працювати. Наразі закуплені антисептичні засоби, дезінфікуючі, миючі, рідке мило, паперові рушники. Звичайно, що це такий
матеріал, який дуже швидко використовується і потребує постійного поновлення. Тим більше, що дітей у нас в школах немало. Так? Якщо брати загального по місту, ми очікуємо відповідно до планової мережі, скоригованої станом на кінець липня, 2160 дітей. Ми знаємо, що це величезна потреба у забезпеченні засобами індивідуального захисту, дезінфекції, антисептиків і так далі. Наразі закуплені. На сесії, яка відбулася в п'ятницю, 21 серпня, нам виділені ще додатково кошти, які розподілені між усіма закладами без винятку. І буде проведено до закупівля, вже керівники закладів проаналізують із того, що у них є, що їм першочергово потрібно ще докупити. Чому? Якщо ми більше зараз робили акцент на антисептичні засоби, які відповідно до вимог постанови 42-ї повинні були стояти в туалетних кімнатах в усіх навчальних приміщеннях, так, то на сьогоднішній день вже ця вимога знята. Антисептики тільки на вході, а в усіх інших приміщеннях має стояти рідке мило. То це говорить про те, що нам вже потрібно більше саме рідкого мила і паперових рушників. Тому таким чином буде переглянуто, проаналізовано і будуть докуплені ці кошти. На ці кошти будуть докуплені ці необхідні речі. Але аналіз ми будемо проводити постійно і подавати відповідні запити на виділення додаткових коштів для того, щоб забезпечити заклади освіти ось такими необхідними дезінфікуючими та миючими речовинами. Щодо термометрії учнів, відповідно до вимог постанови, ми вимірюємо, медична сестра закладу щоденно, щоранку вимірює температуру педагогічним та іншим працівникам шкіл. Вимірювання щоденно вранці температури в школі учням не передбачено. Певні відповідні зміни стосуватимуться і організації харчування. Тут також є певні обмеження і вимоги. Одна з них – це розміщення на певній відстані, а саме 1.5 метра дітей один від одного. І не більше 4 дітей за одним столом. У нас столи в їдальні стандартні, розраховані на 6 дітей, які можуть одночасно за ними харчуватися. Ми орієнтувалися на цифри минулого року по кількості дітей, які харчуються. І враховуючи ту кількість дітей, яка у нас харчується, і для того, щоб дотриматися цих вимог, нам довелося трошки скоригувати розклад дзвінків в закладах загальної середньої освіти і збільшити великі перерви. Тобто зробити їх 15-20 хвилин. Якщо це було 2 перерви, то зараз це може бути 3 або 4 або навіть 5 прийомів харчування, залежно від того, скільки дітей харчується і відповідно, яка міськість зали їдальні. Тому тут буде в кожній школі по-різному. У когось 3 рази буде здійснюватись харчування, а у когось, от як у 4-й школі, 5 разів. 1 вересня – важливий день у житті першокласників. На жаль, обмеження в рамках карантину вплинули і на традиційне проведення свята першого дзвоника. Маємо обмеження щодо проведення масових заходів, то загальношкільних лінійок, на яких присутні всі учні школи, цього року не буде, але ми рекомендуємо, і керівники закладів підтримують, все ж таки організувати перший день навчання дітей у школі нетрадиційно з за шкільною партою, і особливо для першокласників вони повинні, на мою думку, відчути, що у них розпочинається новий етап в житті. Тому для першокласників уже кожна школа для себе визначається, в якому це буде форматі, але однозначно на свіжому повітрі готують заклади невеличке шкільне свято. Ну і відповідно класні керівники визначаються вже кожний у своєму класі з тематикою першого уроку і формою проведення цього уроку. Щодо присутності батьків на цих святкових заходах, на жаль, також ми маємо обмеження щодо допуску батьків у заклади освіти. Якщо це буде на території подвір'я шкільного і в класі 20 дітей, то я думаю, що батьки можуть на певній відстані, подвір'я у нас велике,
так трошки, можливо, здалеку, але поспостерігати за своїми маленькими школярами. Але доступ у саму будівлю школи заборонений. Що ж стосується вимоги про встановлення різного часу початку занять з урахуванням кількості дітей у школах Славутича, все залишається без змін. Ми цю норму поки що не встановлюємо, оскільки у нас не перевантажені школи. У нас немає такої величезної кількості дітей, яка би призводила до величезного скупчення дітей, да, одночасно. Окрім того, у нас всі школи мають не один і навіть не два, а значно більше входів. В усіх школах розроблені маршрути руху, розписані класи, хто у який вхід заходить, і складений маршрут руху до гардеробу, до навчальних кабінетів. Тому у нас, в принципі, немає такої необхідності. Будемо спостерігати за тим, як ми розпочнемо, як піде цей процес, і які в процесі вже роботи ми, можливо, побачимо моменти, які потрібно буде відкоригувати. Можливо, щось відмінити, а щось потрібно буде додати. Тобто це все покаже робота, оскільки у нас вперше ми маємо такий досвід. Але я думаю, що все буде добре. Я сподіваюся на розуміння батьків, на підтримку закладів освіти. І всім успішного навчального року!